Вулиця Микола Левицького, геть жвавий рух, грохіт та багатотонні вантажівки. Я тут півгодини, але мені вже зле від газів та неймовірного шуму. Місцеві обурені, жити в таких умовах неможливо, тож чи є вирішене питання? Дізнаємось далі. Біля будинків приватного сектору зібрались пенсіонерки. Жінки втратили надію на вирішення дорожнього питання, тож звернулись до журналістів. Надія Красножон живе на вулиці Миколи Левицького декілька років. Скаржиться, що кожного дня відчуває на собі негативний вплив шуму, вібрації та пилу від вантажівок. Ця дорога, вона наскільки розбита, наскільки транспорт розбиває її, що просто життя унеможливлює. Ось я живу у 37-му будинку, Ольга Миколаївна живе в 16-му будинку. Щоб не склалося враження таке, що це тільки от саме на цій ділянці отакий рух. Вибоїни ці жить не дають у будинку. 26 грудня 2023 року я звернулася на гарячу лінію міської ради про те, щоб забетонували чи щось зробили, поки ведуть вони чи не ведуть цей односторонній рух, щоб відремонтували дорогу. По сьогоднішній день ями як були, так і є. Коротка довідка 20 вересня 2019 року. Відкрито рух через новозведену арку по вулиці Ельворті. Від постійних транспортних заторів мав врятувати 80-тонний тунель довжиною 34 метри, скріплений 7 тисячами болтів. Це теоретично. На практиці, за словами тутешніх, маємо перевантажену вулицю Миколи Левицького і недовантажену Василя Нікітіна. Коли арка відкривалася, то просто ж очевидно всі розуміли про те, що оця маленька вулиця, от яка має дві колії, вона не спроможна приймати таку велику кількість транспорту. Тому міською владою було заплановано і, звичайно, за проханням усіх жителів цієї вулиці, було заплановано здійснити капітальний ремонт вулиці Василя Нікітіна, щоб впровадити односторонній рух. Я живу з 77-го року тут. Коли ви купуєте дім, тут ходило два автобуса, одна «Волга» і кілька запорожців. Було прекрасно. Потім стали з'являтися машини, з'явилася черга аж отсюда, до нашого того самого. Сказали, зроблять арку і розгрузять нам вулицю. Зробили арку вони, ну, мабуть, півгода ми жили в тишині шикарно, прямо в раю жили. Легкові ходили, то ми ще жили. Потім, як почали ходити ці фури, це ж ужас якийсь. Аби виправити ситуацію, почались паломництва до міськради Кропивницького та паперові звернення від жителів вулиці Миколи Левицького. Далі послідовно. На прийомі зі слів пенсіонерок заступник міського голови Олександр Мосін розказав про неможливість вирішення питання, бо мешканці будинків по вулиці Василя Нікітіна не хочуть жити обабіч траси. Виходить так, що у нас живуть чорні люди і білі люди. Виходить так, він показує лист нам від патрульної поліції про те, що вони надавали запит у патрульну поліцію, і патрульна поліція відповіла про те, що недоцільно встановлювати односторонній рух. Ми написали колективного листа на патрульну поліцію, і я особисто була на прийомі у патрульній поліції, у заступника начальника. От, то, значить, і лист ми отримали з патрульної поліції, і відповідь мені дали. От, і де чорним по білому написано, що вони не можуть установити дорожні знаки про заборону багатовантажного транспорту в зв'язку з тим, що дороги належать міській раді. На звернення пані Надії до начальника патрульної поліції в Кіровоградській області щодо розвантаження вулиці Левицького, правоохоронці запропонували апелювати до власників вулично-дорожньої мережі, тобто до органів місцевого самоврядування. Речник патрульної поліції області нам розказав те саме. Це питання адресуйте власнику дороги. В першу чергу цими питаннями займаються органи місцевого самоврядування, власники доріг. Звернення, безумовно, можуть надходити до них від будь-кого з громадян, від поліції, зокрема. У разі потреби внесення змін в організацію дорожнього руху, такі зміни приймаються, якщо приймаються. Але, знову ж таки, ми одна з ланок, яка може бути дорадчою.
А ось тут вже цікаво, що каже хазяїн дороги. Олександр Вергун, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, у відповіді на звернення активістки пані Надії Красножон відповів. Запровадження заборони руху великовантажного транспорту по вулиці Миколи Левицького можливе після завершення капітального ремонту вулиці Василя Нікітіна, а саме введення в експлуатацію, отримання сертифікату. Рух на місто здійснювався аби вулицею Миколи Левицького, а з міста вулицею Василя Нікітіна. Роботи на вулиці Василя Нікітіна почалися ще із 2018 року. На сьогоднішній день ми маємо 2024 рік. Просто все стоїть на місці. Відповідь ми отримали на наш перший лист. Вмотивовувала влада тим, що зараз війна. Ніякі кошти не виділяються для того, щоб добудувати цю вулицю. Понад два тижні я зв'язувався із міськрадою, аби мені відповіли, де той загадковий сертифікат, чи взагалі можливе розвантаження паралельних вулиць. В телефонній розмові із прес-службою дізнався, що капітальний ремонт триває. Цитата: «Ще трошки і буде прийняти акти, тільки після цього можна буде розглядати проєкти зміни схеми організації руху транспорту. Фахівці чекають налагодження погодних умов для обстеження». В електронній системі публічних закупівель «Прозоро» ми знайшли два тендери. Капітальний ремонт по вулиці Василя Нікітіна, місто Кропивницький. Нас цікавить останній за часом. А саме з поміткою коригування. Мова йде про зменшення ціни договору. Строк поставки товарів, виконання робіт чи надання послуг – 31 грудня 2023 року. Тож тоді де той сертифікат і чому дорога не введена в експлуатацію? Хоча б де юре, бо де-факто саме там ми бачимо автомобілі. Ніякого закінчення тих робіт немає, а можливо і є, а на папері вони є, а насправді немає. Тому ми зверталися знову, знову і знову. Пані Надія показує папери, де під дорожнім питанням підписи більше півсотні жителів, які не задоволені перевантаженою дорогою за кілька метрів від своїх будинків. Це не тільки загазоване повітря, це шум та вібрація, яка створює тріщини у стінах після свіжих ремонтів. А загазованість, а влітку, це ж невозможно, це казалось, хоч і дома, воно ж туди тягне. Ну, не сплю вночі, це як тривога. І все сижу, і вони їдуть вночі. І другий раз так сидиш, думаєш, упав, присіла. Думаю, ой, стой, що ж тривоги не було. Це так, наче взрив такий. Ми будемо далі продовжувати, ну так сказати, свою невеличку боротьбу. Ну це ж не може бути так, щоб наше життя стало пекельним.